Я студентка Хмельницького кооперативно-торговельно-економічного інституту, виходить, вже буду другий курс. Тут через те, що в мене брат військовий, хлопець військовий, з родини багато хто воює. І якщо не йти воювати, то я вважаю, що кожен має мати базові навички цього. І тому я тут. Геннадій з Хмельницького прийшов сюди підтягнути свою фізичну підготовку, щось навчитися хлопці. Ну, хлопці тут дуже розповідають, докладають так, як потрібно. Граната! Відбій! Йдемо відпрацьовувати команда на команду, штурмові дії, оборона своїх позицій. Будемо захвачувати прапор ворога. Вас будуть інструктора вести, будуть визначати, хто з вас буде 300-й поранений, і ви будете їх евакуйовувати на точку евакуації, у нас буде ось там. І будете надавати першу медичну допомогу. Решта будуть працювати в штурмових діях для відбиття нападу ворога. Зрозуміли? Ви відійдете з інструкторами, інструктори вас проконсультують, розкажуть. Ви півгодинки потренуєтеся відпрацювати певні дії, а далі починаємо працювати вже на відбиття наступу. Гра має бути чесною. Хто хоче на дроні? Хоче на двоє хоче. Рішайте якось спочатку. Дайте на чувачі. Йон, збирай, хто там. Рішайте, хтось один на дрон. Хтось один на дроні. Визначилися? Ну хай буде. Давайте буду я. Так, є командир, окей. Хто на дронах? От з дронщиком. Давайте я буду. Отлично, супер. На дронах. Два медика у нас є. Чудово. Тепер зорганізуйтеся, хто... Чотири чоловіка, хто буде займатися евакуацією, хто буде виносити бійця пораненого. Ну, дивіться, це ж людина важка. Піднімати? Так, на ношах. Я ще помилю. Треба поговорити. В общем, це командир зараз визначить ваш. Зі мною має бути ще чотири чоловіка, ми будемо відпрацьовувати штурм. Все, плюс. Нас двоє чоловіків буде. В евакуаційній групі буде зі мною ще чотири дівчинки, два медика в нас буде, і евакуаційна група теж з чотирьох чоловіків, всіх 10, в принципі, і пілот 11. Граната! Правильне накладення турнікету при кровотечі, масивній кровотечі. От, випрямляємо положення. Можна об коліно. Кому як зручніше, об коліно, щоб випрямити його. Ось так, об коліно. Потім, от, засіпка. І беремо під засіпку, щоб червоний комірчик був. У мене є. Ну, тако, так? Ну, правильно. Вони є різні. І отак складається. Ось так складається. От, береться палець, ставиться під вушко. Ось вушко. Є вушко, от вушко. Щоб рівненько було. Тоді він зафіксований буде нормально і тоді можна, ну, можна легенько накласти турнікет. Без проблем. За вушко, наложити. Да? Так, от тако зараз. А, тобто всередину пальцями запихаємо. Зараз. От сюди. Угу. Ага, в натягнутому виді. Так. Літали по приладам, все. Бій! Це підготовка населення для того, щоб вони мали змогу та вміли захистити себе, оточуючих, рідних та близьких. Це підготовка з вогневої підготовки, це тактика ведення бою, це навики керування БПЛА, які зараз в даний момент в цих реаліях вони надважливі. Це тактична медицина.
так як наші міста зараз потерпають від ударів ворога, тому ці навики вони повинні бути в нашому повсякденному житті. Так, підготовлюйте пульт до роботи. Це буде ваш дрон сьогодні, ваша пташка. Закладалось тільки, щоб можна було керувати дроном. Був перший курс скорочений, то я була на ньому і перший раз літала. Думала, що буде страшно, але не було настільки страшно, як я думала. І не так важко. Є зв'язок? Зв'язок є? Нема. Перевіряйте. Вода, за це бачите, повинні чітко розуміти, де, що і як, з вашим зв'язком. Як давайте запитати? Все, поїхали. Підіймаємо дрон. Для отримання зброї. Ешелон 50 метрів і на позицію. Спостерігати за дроном, де ворог, і повідомляти свою команду, щоб вони змогли захопити прапор і щоб наша команда виграла. 12, 3, 6, 9. Прямо постійно. Постійно 12 вас на південь, виходить. І поділіться, як ви можете показати, що це ваш дрон, а не ворожий. Щоб ви чітко розуміли, чий дрон над вами, чи ворожий, що вас вже змалювали. А ви з окопа починаєте йти? Ну так, з окопу. З окопу? Значить, я думаю, може вам треба буде зробити таким чином, що захожу з такої-то сторони свій дрон. Якщо хтось бачить дрон, робить запит командира, над нами дрон. Відповідно, ми повинні розуміти, да? свій. Ви кажете по орієнтирам, тому я кажу, що поділіться з орієнтирами. З напрямками ви чітко є, вже все. Першим ділом зразу ж ми що робимо? Доповідаємо наш, не наш, дії, ну і так далі, і так далі. Тому що дрон може бути як розвідка, так і зі скидом. Евакуація. Граната! Перевіряйте, у вас це два канали. Прийом. Поясните людям, як ними користуватися. Зажали 2 секунди, проговорили 2 секунди, відпустили. Одна рація в командира. Пояснюєте таким чином, щоб вони їх кріпили, щоб не загубили, бо будемо всі разом шукати. Далі, одна рація в оператора БПЛА вашого підрозділу. Одна медика. Одна рація у медиків. Дві рації ви видаєте, визначаєте командирів двоєк вашого підрозділу, щоб з ними комунікувати, куди лівіше, правіше, куди рухатися. Будь ласка. О, група! Ведіть сюди! Всі рухають. Зрозуміло. Якщо хтось один засяде на базі, то ясно буде тяжко вибивати. Тобто всі в русі. Це противник має захопити цей прапор. Команда номер 1 має в команди номер 2 ось цей прапор відібрати. Місце знаходження прапора знає тільки командир. Тобто задача командира – довести свою групу, захопити прапор і вивезти її. Група не знає, він веде її. І так само командир другої групи буде знати, де прапор першої групи, і так само буде вести людей туди. Маркуємо зараз команду, щоб не було дружнього вогню. Ну, розумієте, що таке союзник може попасти по союзнику. Тому і маркується одна група з команди. Так само і на війні. Зараз так, теж наші всі побратими, всі наші учасники бойових дій, вони маркуються для того, що коли в разі нападу противника, щоб не було дружнього вогню. Допомагають нам безпосередньо це 6-й полк рейнджерів. Вони надають нам матеріально-технічну базу. Це інструктора, які мають своє обладнання.
і волонтери, які також надають розхідні матеріали. У нас безпосередньо учасники бойових дій, а також інструктора, які сертифіковані, пройшли навчання в міжнародних організаціях і мають доступ до цих навчань. Суть в чому, що всі беруть зброю страйкбольну, евакуація не бере дерев'яні. Всі беруть страйкбольну і теж працюють у штурмі. Все, з деревом все. Тільки медики. Можна до Тараса йти отримувати зброю. У мене декілька занять було з тактичної підготовки і вогневої. Тобто спочатку ми проходили заняття в посадках, потім окопна теорія, окопна практика. І тоді вже бойові завдання типу з приводами страйкболу. А, ваша рука? Так. Поки відійдіть, зараз ми отримуємо зброю. Не завжди запобіжник може працювати. Це означає, що все рівно треба тримати дуло донизу. Зрозуміли? Палець не на курку. Вам побажання. Калаш, М-ка. М-ка. Вам побажання. Калаш, М-ка. Підходьте до медицини, знаєте, отримуємо зброю, відходьте до медицини. Зразу до медицини, отримуємо і до медицини. Турнікети. Всі підійдіть отримати турнікети. Це група, яка медична, так? Ні, це друг. Он же, дівчата, теж. Хто ще, підходьте. Попало вам по руці, ви вже маєте наложити собі турнікет на руку. Імітація попадання в руку. Зупинити кровотечу, зрозуміли. Так само попадає вам по нозі, ви маєте наложити собі турнікет на ногу. Імітація попадання в ногу. Ви маєте це для себе відпрацьовувати, щоб в майбутньому у вас були хоч якісь навички. Контакт на 12. Виходь, який який. Живий? Я ще живий. Накладаєш там тунікет? Льоша, працюємо! Граната! Граната, медики! Не допомагай ногами! Не допомагай! Вони самі мають тебе тягнути! До дерева. Отако. Те противник на тій стороні. Ти маєш ховатися за дерево. Перезарядку робимо. Перший над окопами 20 метрів. Бистріше. А той другий що? Ні, я в ноль. То що ти відходиш так відкрито? Ти що, на прогулку чи що? Робить. Заходь. Рухайтеся, рухайтеся. Зараз через 5 хвилин заходять ті, які були 200. І ви будете в меншинстві. Рухаємося. Ви тут попали. Ти ще не знаєш, куди нас попали? Знаю, бо я почувствувала. Все, нормально. Що болить? Поранення в ногу. Право. Покажи. Внизу. Нічого. Пульсу немає. Час. 12. Я вірю в Україну. Час 38. Час 38. Все, ми заходимо. Ніби сок. Раз не скажи. Поранення в ногу отримала вправу, нижче коліна, сюди. Але кваліфіковані парамедики надають мені допомогу першу. Будемо жити. В
враховуючи, що бій триває, це тренувальний бій, не забуваємо. Ось, дивлячись зі сторони на наших учнів, все рівно є помилки. Ну, ми розуміємо, що це як-не-як студенти цивільні, вони в цьому не обізнані, ми їм допомагаємо це освоїти. Основні помилки – відкритість, там, незлагодженість. От дивлюсь на роботу, люди зараз кожен сам за себе, просто розсипнув. Там одиниці комунікують між собою і один одного дійсно прикривають. Медицина! Перша команда медицина, сюди! Ого, все безправно. Там, да. О. Особливо не стараємося тримати. Перевіряємо дихання. Щоб не було дуже сильно. Перевіряємо серцеву діяльність, повертаємо назад на спину. Проводимо повторний огляд на наявність інших поранень. Оглядаємо пахові ділянки, оглядаємо грудну клітку, живіт. Та там не є, якщо є поранення грудної клітини, воно заклеюється. Так, так, от еклюзійна пов'язка. Наклеїте, є поранення справа грудної клітини. Розкривайте, наклеюєте, закривайте зону проникнення. З правої сторони, в ділянці. Зараз сумки мають бути. Справа, справа, справа. Я була у команді медиків, тому бій пройшов, якби мимо мене, ми надавали, зосередились на наданні до медичної допомоги. Я науковиця біосферного заповідника Асканія Нова. Була в окупації майже рік і дуже скучаю, звісно, за своєю Херсонщиною, за заповідником. І я вважаю, що кожен, абсолютно кожен, незалежно від стану здоров'я, віку і статі, повинен навчитися захищати себе, захищати Україну і, звісно, вивчити основи до медичної допомоги. Це те, що необхідно робити всім. Перш за все, команда, будемо казати, ми всі між собою незнайомі, дуже класно скомунікували. Тобто були моменти, що зв'язок пропадав з командою, яка йшла правим флангом. Дівки, молодці. Наша евакуація, група евакуації, вони зробили, будемо казати, зіграли естафету, прапор доставили на місце. Тобто, віват, ми молодці. Слава Україні! Героям слава! Перемога! Так! Саша!